Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Тут у нас монета з онлайн-магазину НБУ. Мені не вдалося замовити одразу дві монети в сувенірці та без, тому тут тільки одна монета в сувенірному пакуванні. Це у нас четверта монета з серії «Чорнобиль відродження» – «Велека чорний». Яскрава зелена сувенірка. Сама монета з кольоровим тампо-друком. Гарна монета, більш детальний огляд зроблю трошки пізніше. А зараз хотів ще сказати про один інструмент, який допоможе в пошуку пам'ятних банкнот з однаковими номерами. Це мій Telegram-бот, я його створив, щоб легше було знайти власника банкноти з потрібним вам номером для обміну. Бот доволі простий в використанні, наприклад, ви пишете йому, які номери банкнот 20 гривень є у вас, а він вам покаже, чи є в когось з користувачів банкноти з таким самим номером з номіналом 50 гривень. Або навпаки. Якщо є якісь пропозиції по покращенню роботи бота, можете йому написати з командою /Q або тут в коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та додавайте свої номери в бота. Чим більше людей додадуть свої номери, тим більше шанс знайти потрібний номер.